28 лютого у першому корпусі дитячої школи мистецтв на свій сольний концерт зібрали повну залу слухачів два юні славутицькі артисти – Ростислав Максименко та Давид Баратов. Хлопці не лише гарно співають, а ще й обидва грають на скрипці. Проте сьогодні вони виступали виключно у ролі вокалістів. До уваги слухачів у концертній програмі – народні, академічні та естрадні твори різноманітних авторів. Перший номер концерту – твір Раймонда Паулса «За печкою сидить сверчок», з якої розпочався творчий шлях дуету. У концертній програмі були як виступи дуетом, так і виступи сольно. Часом здавалося, що вони співають не лише голосом, а й руками. Про творчий шлях артистів розповіла ведуча концерту. Зокрема, і про перемогу у вокальному конкурсі імені Івана Козловського, де за зайняте гран-прі вокалістів нагородили можливістю запису компакт-диску у студії звукозапису. До речі, саме цій події було присвячено концерт. Викладач хлопців Алла Середицька дуже пишається своїми вихованцями та їх здобутками, адже фактично це вперше за всі роки славної історії нашої школи мистецтв учням випала нагода виступати на сцені з власним концертом. Музичний супровід неперевершено відіграла незмінний концертмейстер Анастасія Розжигаєва.
Концерт тривав більш ніж годину. Кожен виступ глядачі заворожено дивилися на артистів. Їх голоси багатогранні і дійсно вражають. Вони співають серцем, і це передається публіці. Майже кожен виступ супроводжувався криками «Браво!». Привітати юних талантів з їх першим повноцінним концертом прийшли батьки та друзі. А крім того, директор дитячої школи мистецтв Тетяна Варицька та начальник відділу культури, національностей та релігії Ніна Баришевська. У нас перший такий концерт. Такой удачный и такой замечательный. И сейчас какие бы, я сразу хочу сказать, ну дифирамбы не пели мальчикам, это действительно талантливые ребята, это действительно дети, которые увлекаются, которые все это делают с удовольствием. Но главное здесь, на этой сцене сейчас, Алла Владимировна Сердицкая. Спасибо вам большое. Вітаю з вашим першим сольником. Ви великі молодці. І хочу передати слова подяки не тільки від себе особисто, а від імені міського голови Баратов Ростислав. Баратов, дави! Баратов, дави! Максименко Ростислав. І я хочу сказати, що, мабуть, велике щастя мати таких учнів викладачам і великий подарунок долі мати таких викладачів таким учням. Це такий, знаєте, симбіоз, який дійсно вартий багатого, і оцю енергетику цього тандему ми відчули на сьогоднішньому концерті. Слова вдячності всім присутнім висловили і батьки юних талантів. Ну, в своєму серці, ко всім вам, хто відкликнувся на приглашение и пришел поддержать сегодня наших детей. Поверьте, это очень важно, потому что мы как-то привыкли ходить только к своим детям на концерты. А здесь такая поддержка, вот это дорогого стоит. Огромная вам благодарность всем. Вітаємо Ростислава і Давида. Захоплюємося вашою творчістю, пишаємося вашими здобутками і зичимо підкорити своїми голосами увесь світ.